З експертом, з Геннадієм Рябцем, експертом з питань енергетики, директором спеціальних проєктів Центру Психе. Вітаю вас, Геннадій. Отже, росіяни не приховують своєї мети занурити нас фактично от суцільну в темряву. Кадиров буквально вчора сказав, що досить із українцями панькатися, треба стирати з лиця землі цілі міста, села, без розбору, знищувати всіх підряд. Тобто росіяни луплять нашу критичну інфраструктуру. І на що вони розраховують більше? На економічні втрати для нас чи на невдоволення українців, що от у нас може бути темно, може бути холодно? На ваш погляд? Ну, це психологічний тиск передусім. І цілком зрозуміло, що жодна ТЕЦ не забезпечує, наприклад, сил оборони України тепловою енергією. Тому що де фронт, а де ТЕЦ? Крім того, всім зрозуміло, що об'єкти зв'язку, чи об'єкти управління, чи будь-який інший об'єкт і критичної інфраструктури, він має резервні джерела живлення і не має до цивільної інфраструктури, знову ж таки, жодного стосунку. В сенсі там під'єднання чи обов'язково там централізованого теплопостачання від місцевої мережі. Тому посилання військово-політичного керівництва Російської Федерації на те, що це немовби є якимось чином пов'язаним з силами оборони і що вражаючи енергетичну інфраструктуру в такий спосіб Росія забезпечує собі воєнну перевагу, ну це нісенітниця повна. І вона цілком зрозуміло, я думаю, зрозуміла і самим росіянам. Але, ну, якщо вони там тисячу разів це будуть повторювати, ну, я думаю, що вони якимось чином заспокоюються самі. Самі це починають вірити, як мінімум. Так, але цілком зрозуміло, що це аж ніяким чином не змінить ситуацію і відсутність стабільного електропостачання, з якою ми зараз усі маємо справу, вона ж ніяким чином не змінила ситуацію на фронті і ситуацію у ставленні кожного громадянина України до Російської Федерації. Геннадій, ну, в принципі, російські ж військові не обирають цілі просто так. Ну, от сидить собі такий оператор десь там, не знаю, під Єйськом або ще десь і думає, от, да, зараз запущу ракету по тій ТЕЦ або по тій ТЕЦ. Це, як мінімум, означає, що вони точно знають, куди б'ють. Це, як мінімум, означає, що хтось їх консультує. Хто це може бути? Російські енергетики, не знаю, чи самі військові от так от обирають цілі? Google. Відкриваєте мапи Google і там ставите галочку теплові електростанції, теплоелектроцентралі. Тобто російські енергетики, які добре знають нашу енергосистему, до цього можуть бути непричетними. Чи все ж таки вони можуть консультувати і давати вказівки? От там от потужна станція, отут от потужна підстанція, отут от потужна ТЕЦ або ТЕС. Ну, я думаю, що для цього не потрібна якась консультація саме енергетиків. Хоча в мене немає свідчень того, що вони там не допомагають. Я знаю точно, що деякі профільні експерти, з якими я до війни спілкувався і вважав їх цілком адекватними людьми, зараз таке враження, що їх підмінили. Тому що ну, я припинив з ними безпосереднє спілкування, але те, що вони, про що вони кажуть в соціальних мережах, ті відео, які вони знімають, свідчать про те, що вони з експертів перетворилися на людей, які не можуть відрізнити факт від пропаганди чи реальний стан справ від їхнього уявлення про те, яким чином все це може бути.
Ну, це нехай залишається на їхній совісті. Якщо вони хоча б плюс з мінусом розрізняють, то це вже для них добре. Можливо, колись порозумнішають. Ну, добре, а чого тоді росіяни дочекалися початку опалювального сезону, розуміючи, що саме в цей період у нас зростає пік споживання електроенергії? Чому вони так завчасно почали лупити? Знову ж таки, це може бути, як ви сказали, психологічним фактором, чи, в принципі, їх щось до цього спонукало, на ваш погляд? Ні, ну дехто каже, що не мов би цей перша хвиля атак, які припали на 10-12 жовтня, вони не мов би якимось чином пов'язані з Кримським мостом. Проте для того, щоб накопичити таку кількість ракет і одночасно їх запустити, потрібно не там... декілька десятків годин, які пройшли після підриву на Кримському мосту, а ну там щонайменше декілька тижнів, може місяць. Ну наша розвідка повідомляла про те, що росіяни по об'єктам критичної інфраструктури України готували цей удар завчасно. Тому десь так воно більш так. Добре. А які об'єкти найбільше зараз у нас потерпають? В яких регіонах? Схід, південь, центр? Я маю на увазі енергетичні об'єкти. Насамперед, це лівобережна Україна, оскільки туди більше прилітає, і туди може прилітати, зокрема, там, в Запоріжжя, в Миколаїв, в населені пункти Харківської області, в Харків той же самий. Перше, більше прилітає, по-друге, туди може прилітати і не лише балістичні ракети, але і відповідні снаряди систем залпового вогню, і тому там руйнування є більшими, і вони є в деяких районах критичними. Тому відповідні військові адміністрації закликають тих громадян там, де взагалі не можна забезпечити нормальне функціонування енергетичної системи, евакуюватися, тому що з настанням холодів проживати, особливо якщо йдеться про багатоквартирні будинки в невеличких містах і середніх містах, там до 30-50 тисяч жителів проживати буде неможливо взагалі. Тобто, ну але ж росіяни б'ють не тільки по лівобережній Україні. Дивіться, і Львів, і Вінниця, і Хмельницький, і Рівне. Тобто, і захід України теж потерпає, добряче потерпає від цих бомбардувань. Так, але все ж таки, якщо казати про правобережжя, то ми бачимо, що тут більші можливості для вчасного відновлення і достатньо великі строки чи великі проміжки між цими прильотами. Да. І тому енергетики, які працюють зараз 24/7, вони роблять все, щоб відновлювати енергопостачання якомога швидше. І це в них виходить. Ми бачимо, що навіть попри заяви Укренерго про аварійні відключення, все ж таки вони намагаються робити все, щоб всі споживачі були з електричною енергією, навіть в ті години, які позначені в графіках, як такі, впродовж яких постачання електричної енергії не буде. Ну зараз це все відбувається вручну, я маю на увазі регулювання подачі струму, тому що от президент сказав, що в нас 30% об'єктів інфраструктури, важливих об'єктів, або зруйновані, або відключені через якісь певні руйнування і ремонти. 30% – це дуже багато, і при цьому всьому система продовжує витримувати. В чому ж їй тоді така унікальність? Ну, по-перше, 30%, 40% – це залежно від того, що, як рахувати. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як політики розраховують ось цю частку пошкоджених об'єктів, тому що в окремих системах достатньо пошкодити і 1% інфраструктури для того, щоб вона припинила свою роботу. Але це не стосується об'єднаної енергетичної системи України. Вона розроблялася ще за радянських часів, і в неї було закладено дуже високий ступінь надійності і запас міцності.
І в тому числі на випадок виникнення різних ситуацій, в тому числі надзвичайних подій, і, якщо я не помиляюся, навіть війни. І тому зараз ось ця система продовжує працювати, і попри суттєві руйнування, дійсно суттєві руйнування, які відбулися впродовж жовтня місяця, і вона і буде працювати, тому що і всі, хто кажуть про те, що немов би може виникнути якийсь колапс, чи там Україна вся буде в темряві, без світла, без теплової енергії, без опалення, без нічого, ну це ймовірність такого розвитку подій є мінімальна. Тому що є запас міцності, він досі не використаний в повному обсязі. І якщо об'єкти критичної енергетичної інфраструктури будуть найближчим часом захищені засобами ППО, які постачаються нашими партнерами, то я думаю, що Росії не вдасться реалізувати і ті плани, які вони розробили для енергетичного фронту. Ну, у нас ж все одно чимало об'єктів зруйновано. Підстанції трансформаторні, ті самі на ТЕЦ теж так само, ну, переважно трансформаторі підстанції. Де вдається так оперативно і швидко брати на заміну от це обладнання? Воно вартісне? Чи воно десь у нас в запасах стоїть і стояло, що так вдається швидко замінювати? Чи нам якісь оперативні поставки здійснюються цього обладнання і техніки з Європейського Союзу? Ну, українці завжди були передбачливими, так? То і рація у Семена, і кулемет на Горищі. Тобто все є. І тому, звісно, що цей запас був у кожного, ну, скажімо так, ефективного керівника. Да? І зараз цей запас, звісно, використовується, він не нескінченний, і цілком зрозуміло, що зараз потрібно, окрім засобів ППО, також постачати, в тому числі, обладнання на заміну. Дещо може випускати Україна, і вона випускає, тобто дещо є в Україні, але якщо йдеться про якесь складне обладнання, то його потрібно замовляти, і тому ми бачимо, що резервне живлення, воно подається майже одразу, тобто відновлюється енергопостачання через там декілька годин після чергового прильоту, але потім Обленерго або Укренерго запроваджують графіки аварійних підключень, щоб можна було більш ретельно підійти до відновлення енергосистеми, до її ремонту, щоб можна було забезпечувати споживачів не в аварійному режимі, а в звичайному режимі функціонування. На жаль, ми бачимо, що далеко не всі прислуховуються до закликів енергетиків, і навіть хтось там розповідає про те, що там енергетики щось дуже багато хочуть. І не вимикає ані підсвітку, ані рекламні якісь об'єкти, вони продовжують освітлювати вулиці, на яких органи місцевого самоврядування зменшують кількість працюючих ліхтарів для того, щоб економити електричну енергію в пікові години. От якщо всі українці будуть прислуховуватися до закликів енергетиків зменшити енергоспоживання, то якщо це відбудеться, то тоді об'єднана енергосистема витримає ще не один прильот і буде працювати, забезпечуючи усіх споживачів електричною енергією до перемоги. Ну, краще б цих прильотів взагалі не було, але тим не менше, у випадку надзвичайних ситуацій, коли наша система, припустимо, не буде здатна витримати навантаження, і нам доведеться, наприклад, імпортувати електроенергію. У нас такі можливості є, тому що ми в єдиному енергопросторі з Європейським Союзом. Чи немає таких можливостей зараз?
ці можливості є достатньо обмеженими, і не можна сподіватися про те, що, наприклад, аварійний перетік там одного чи півтора гігавати електричної енергії здатний забезпечити нею усіх споживачів. Це в основному будуть регіони західні. Там для підсистем Західної України цієї електричної енергії буде якраз достатньо в разі, якщо виникне якась аварійна ситуація. Але якщо казати про центр України, про південь, тим більше про лівобережну Україну, ніякого імпорту чи ніяких перетоків з об'єднаної системи континентальної Європи буде недостатньо. Тому настільки важливим є подальша робота енергетиків і настільки важливим є постачання засобів протиповітряної оборони, які здатні закрити небо над об'єктами критичної енергетичної інфраструктури. Геннадію, дякую вам. Спасибі за коментарі. Геннадій Рябцев був з нами, експерт із енергетики, директор спеціальних проєктів Центру «Психея».